Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Архімандрит, доктор філософських наук та професор університетського коледжа Стокгольма, Кирило Говорон в інтерв'ю Радіо НВ розповів, що буде з монахами у ПЦМП в Києво-Печерській лаврі після 29 березня, коли спливає термін її оренди московським патріархатом. Я хотів би почати з того, чого я не очікую, і не хотів би очікувати. Я не хотів би очікувати конфлікту насамперед на камери, тому що це буде дуже погано для України, зазначив Говорон в ефірі. Радіо НВ. Архімандрит заявив, що на його думку спочатку був розрахунок, що частина Чернечої громади Києво Черської лаври вирішить залишитися в ній і перейти на цій підставі до ПЦО. Тобто була запропонована така пропозиція, яка виглядала більше як ультиматум. Якщо ви хочете залишитися в Лаврії, то переходьте в ПЦО. Я так розумію, що були спочатку коливання певні групи монахів зголосилися на цю пропозицію, але тепер здається, поки що такого рішення так і не прийнято. Монахи збираються виселятися, розповів він про розвиток ситуації. Говорон сказав, що, хоча багато монахів підтримують намісника Лаври митрополита Павла, багато з них також з ним не погоджуються дехто схвально ставиться до ПЦО і готовий до неї приєднатися. Принаймні, частина ченців висловлювала таку готовність. Він припустив, що думка змінилась через ультимативний характер пропозиції про перехід в ПЦО. Побачимо, що 29 березня буде. Поки що не виходить так, щоб частина Чернечої громади Києво-Печерської лаври залишалася в Лаврі вже в рамках юрисдикції Православної церкви України, зазначив архімандрит. Говорон також запропонував альтернативний варіант співіснування кількох чернечих громад на території Лаври. Навіть сама ідея Лаври це термін, який походить з єгипетського. Пустельного монашества, коли в постелі декілька громад співіснували на одній території. Це можливо і в Києво-Печерській лаврі, вона достатньо велика. Це моя така пропозиція. Це могла би бути громада ПЦУ, безумовно, зокрема з тих монахів, які хотіли перейти з теперішньої чернечої громади. Це могла б бути якась чернеча громада УПЦ. але яка була б самоврядна, в якій була б проведена люстрація серед тих, хто активно або пасивно підтримує цей руський мір або російський світ, і це могла б бути інша громада, наприклад, того ж Вселенського патріархату, як варіант, описав. Свою пропозицію архімандрит нагадавши, що до 17 століття Києво-Печерська лавра була в Константинопольському патріархаті. До зустрічі ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!